Доброго раночку, друзі! На годиннику 7.00 час прокидатися, бадьоритися та дізнаватися нову інформацію. Сьогодні, 19 серпня, відзначають Всесвітній день гуманітарної допомоги. Свято засновано Генеральною асамблеєю ООН у 2008 році. Заходи інформаційного характеру включають питання гуманітарної допомоги і знання про гуманітарне співтовариство. Важко точно дізнатися щорічний обсяг допомоги, яку надають, тому що немає єдиної бази для цієї звітності. Крім того, жодна організація не зобов'язана оприлюднювати точну суму цієї допомоги, яку вони надають. Іноді це ж просто неможливо. Як зазначено на сайті «Ділова мова», тільки за деякими оцінками 2013 року загальний обсяг гуманітарної допомоги у всьому світі склав близько 22 мільярди доларів США. У 2015-му ця сума наблизилася до 28 мільярдів доларів США. Також сьогодні професійне свято – це День пасічника в Україні, яке щорічно відзначається в другій декаді серпня. Встановлено указом президента у 1997 році. Святкування включає організацію медових ярмарок і культурних заходів, вшанування праці пасічників і бджолярів. На сайті «Ділова мова» зазначено, що вулик може виробляти від 13,6 до 45,35 кілограмів меду на рік. В середньому медова бджола виробляє 1/12 чайної ложки меду протягом всього свого життя. День пасічника – професійне свято бджолярів в Україні – почали відзначати з 1997 року. Він встановлений указом президента і святкується щорічно 19 серпня. Також сьогодні ще відзначають свято Преображення Господнього Ісуса Христа. В народі ця традиція називається «Яблучний Спас» і святкується християнами у кінці другої декади серпня. Церкви також проводять святі богослужіння. Всесвітній день фотографії, заснований у 2009 році австралійським фотографом Корскі Ара. Дата вибрана на честь дня, коли французький уряд придбав патент на дагеротип – ранній фотографічний процес. Ось такі події маємо і про це будемо сьогодні говорити. А далі пропоную дізнатися, які ще історичні події сталися саме цього дня. Дев'ятнадцятого серпня відзначають. Православні християни відзначають сьогодні свято Преображення Господнього. В Україні воно більше відоме під назвою «Яблучний Спас». Всесвітній день гуманітарної допомоги. День Незалежності Ісламської Республіки Афганістан. День Пасічника України. Всесвітній день орангутана. Всесвітній день фотографії. День серпневої революції у В'єтнамі. День міста Коломия в Україні, місто в Івано-Франківській області. День народження королеви матері Неполу, 1928 рік. День серця в Гармелі і Амстердамі. Національний день авіації в США. Національний день м'якого морозива, день картоплі, національний день гарячої та гострої їжі в США. Свято перетворення Ісуса Христа на горі Фавор в Ефіопії. Тиждень інженерії в Малайзії. Цей день запам'ятався такими подіями. 1991-й відбулася спроба державного перевороту, яка призвела до розвалу СРСР. 1991-й в Москві створено Державний комітет з надзвичайного стану. 1982-й здійснено запуск космічного корабля «Союз-Т-7», в складі екіпажу якого був українець Леонід Попов. 1960-й в СРСР був відправлений на орбіту космічний корабель з двома собаками на борту – Білкою і Стрілкою. Політ пройшов успішно, закінчився 20 серпня. 1945-й Президія Верховної Ради СРСР ратифікувала Статут ООН. 1943-й президент США Рузвельт і прем'єр-міністр Великобританії Черчилль підписали таємну угоду про співпрацю в створенні атомної бомби. 1914-й заснована бойова управа українських січових стрільців.
1856 – день народження згущеного молока. 1704 – укладено Норвський договір між Московським царством і представниками Речі Посполитої про союз проти Шведської імперії. У цей день народилися 1946 – Білл Клінтон, президент США. 1945 – Ян Гілан, англійський музикант, учасник рок-групи Deep Purple. 1924 – Віллард Бойл, американський фізик канадського походження, лауреат Нобелівської премії з фізики за 2009 за розробку оптичних напівпровідних сенсорів. 1883 – Габріель Коко Шанель, французька модельєрка, засновниця модного дому Шанель в Парижі. 1871 – Оруел Райт, один з братів Райт, співавтор аероплана. 1689 – Семюель Річардсон, англійський письменник-романіст. За православним календарем 19 серпня День Ангела відзначають Лев, Архип, Макар, Михайло, Нонна, Христина. Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Пропоную поговорити про фотографію, адже сьогодні, на мою думку, відзначається таке досить цікаве свято – Всесвітній день фотографії. Це свято для тих, хто любить і фотографувати, і фотографуватися. Як зазначено на сайті Знаю.ua, Всесвітній день фотографії був заснований у 2009 році за ініціативою популярного австралійського фотографа на ім'я Корске Ара. Так, 19 серпня 1839 року широкій громадськості було продемонстровано унікальний метод отримання відбитка фотографії – це дагетеропа. Цей винахід належить Луї Жака Манде Дагера, у якого патент викупив уряд Франції, пізніше подарував світові його винахід. Варто зазначити, що такий винахід став першим кроком на шляху до фотографії як загальнодоступної технології. У 1861 році Джеймс Максвелл зумів відтворити кольорове фото, а винахід у 1981 році цифрової камери дозволив зробити цифрові фотографії і відмовитися від традиційної фотоплівки. Маємо ще декілька фактів, які вказані на сайті довідка.biz.ua. Найдорожча фотографія в світі – це Рейн 2 німецького майстра Андерсена Гурське. Вона пішла з аукціону за рекордну суму – майже 5 мільйонів доларів. А перша фотографія нашої планети, повністю освітленої сонцем, була зроблена екіпажем американського космічного корабля «Аполлон-17» в 1972 році. Цікаво, що цей знімок пізніше назвали «синій мармур». Використовувався він в більшості сучасних фільмів, якщо потрібно показати вид Землі з космосу. А от найвідоміша фотографія Альберта Ейнштейна – це та, на якій він зображений із висунутим язиком. Цікаво, що вона не є постановочною, просто Ейнштейну набридло, що в його день народження фоторепортери постійно просили посміхнутися в камеру. І він вирішив трішки похуліганити. Щоб хуліганство вдалося, зараз цей знімок геніального фізика є однією з найбільш впізнаваних фотографій у світі. А от перше селфі в історії зробив американський фотожурналіст Меттью Бреді, який творив всередині 19 століття. Так, ще один факт про фотографії. Брати Люм'єр не тільки є винахідниками кінематографа, але й піонерами кольорової фотографії. У 1903 році вони запатентували ахромний процес створення знімків, який був єдиним таким масовим способом отримання кольорових фотографій до 1935 року. А от перші кольорові знімки були створені в 1840 році. Чорнобілі знімки розфарбовували вручну акварелью. Що ж, ось такою інформацією маємо на цей час для вас, а далі пропонуємо трішки збадьоритися, прокинутися та доєднатися до нашої ранкової руханки. –
Доброго ранку, друзі! Сьогодні я переймаю естафету від свого колеги Володимира Левченка. І зараз ми будемо робити зарядку. Традиційно допоможе нам у цьому наш незамінний тренер Максим Довженко. Доброго ранку! Доброго ранку, Україна! Так, що ми будемо сьогодні робити? Ми знову прокинулись в гарному гуморі і почнемо фізичну активність, яка допоможе нам протягом всього дня залишатися таким активним і щасливою людиною. Так, ми будемо робити суто дівчачу зарядку? Сьогодні дівчача зарядка. Прекрасно, мені подобається. З чого ми почнемо? Ми проснулися, чай попили, не попили, це не суть важно, але можна і не пити, можна одразу. Після душу вийшов, потягнувся. Ох, і почнемо, так? І можна, дівчата люблять дивляться в дзеркало на себе, одразу можна зарядку прямо в дзеркало і робити. Тому ми дивимося, як в дзеркало, і стали так гарненько, красиво, і потягнулися вперед, і зробили вгору, і вниз. І ще раз. Вперед, вгору, і вниз. Це в нас така розминочка. Починаємо, да, з розминки. А тепер руки на стегна, з рівною спиною пішла вниз, з рівною спиною, а потім круглу спину зробила вгору. Зробила вдих і видих. І ще разок, так, да, з рівною. А потім залишилась і називається кішка. Кругла спина зробила, кішка рівну. Круглу, о, рівну. Тільки спинку. Коліна зігнуті, руки на стегнах. Окей, рівна спинка, кругла, рівна. Кругла. Окей, піднялась. Руку вперед. Зараз будемо плутатися, але це легко. Накрила лівою. І ліву, праву штовхнула вперед. Є. І за пальці себе взяла. Є. Так, потягнула. Красиво. Можна танцювати, включити музику, щось там собі робити. Це все піде. Взяла себе за лікоть. Притиснула до себе. Плече вниз. Чудово. Все правильно. Так, в дзеркалі продовжуються танці. Руку на між лопатками і за лікоть назад. Потягнулась і зробила глибокий вдих і потягушки голову. Це ми розминаємо руки. Так, це ми розминаємо плечовий пояс і руки. Розслабилась. Так само. Права. Накрила. Тарарара. Бум. Вперед. О. Тільки Макарена згадала, одразу зробила правильно. За лікоть. До себе. Плече вниз. Притисла до себе руку. Притискає, притискає. Є. Таке відчути невеличке натягнення за лопаткою, так? Да, відчуваю. Без болю. Чудово. Між лопатками. Лікоть назад, вдих глибокий, потягнулась. Видих. Окей. Є? Так. Окей. Ну, я трішки вже збадьорилась. Збадьорилась? Я вже аж розігрівся. Робиш рух коліном нарізно. Є. Зсередини. В сторону. Десь до 10 повторів, щоб не було боляче. З іншої, зі середини, в сторону. Добре, добре, добре. Поставили. Тепер ноги поставимо ширше. Поставимо ноги ширше, руки на стегнах. Широко, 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 широко. І виконуємо маленькі такі перекати. З ноги на ногу. Ага, це шкільна програма. Згадалася. Є, вже згадала, тільки ширше ноги, стопи вперед. Так, тазом назад. Супер. Зібрали ноги, руки на стегнах. І тепер ми розігріємо ноги дуже гарно. Ліва нога крокує назад, на носочок, залишається на носочку. І виконуємо згинання дві ноги, розгинання. Є руки внизу, і можна подати руки вперед на кожен рух. Давай, раз, присіли, повернулись. Вдих, видих. Вдих, видих. Окей, є. Чудово. Ну, насправді, дівчача така зарядка, вона не складна. І можна зранку збадьоритися. Так, поміняли ногу десь. Разів по 10 кожна нога виконує. Якщо відпочила, все добре, можна зробити таких 3 підходи по 10 разів. Перевірити, чи все добре, гарно себе почуваєш, все нормально. Сідаємо на килим, ось якраз сюди. Так. І виконуємо декілька вправ, такий комплекс, який можна виконувати зранку, коли проснувся, для того, щоб і розвантажити спину, і при цьому прогрітися. Окей, спробуємо зробити це так. Ми виходимо вниз, лягаємо вниз. Розслабляємо повністю стопи. Лягаємо. Повністю лягаємо, розслабляємо стопи. Так. Руками, наскільки можливо, випрямляємо, руки піднімаємо плечі. Є, прогнулась, зробила вдих. Пішла вниз, видих. Поставила стопи, випрямила ноги. Обережно через коліна піднялась таку планку.
Є. З рівною спиною, тазом назад, потягнулася вгору, вирівняла спину і зігнула ноги в коліна. Трішки зігнуть. А таз вийти вгору, повернутися. Є. Поставити, сісти на коліна, сісти на п'ятки, розтягнутися. Тепер зробити такий рух, як кобра, да, називається в йогі. Переходиш вперед, супер, і випрямляєшся. Витягнула знову, лягла, з колін піднімаємося, виходимо вгору, піднімаємо таз, вгору. Є, вниз, коліна, сідаємо на п'ятки. Як справи? Трошки насправді складнувато. Складнувато для початку. Вже ноги принаймні болять. Окей. Я вам дякую за таку дівчачу зарядку. Я думаю, що черкащанки побачили, як можна вдома робити такі речі. Я вам дуже дякую. Що ж, дякуємо Вікторії та Максиму за те, що допомогли нам збадьоритися. Продовжуємо говорити сьогодні яблучний спас, який святкується 19 серпня. До цього дня достигають фрукти із дерев, знімають урожай яблук. Тож це свято прийнято готувати страви саме з яблук. Якщо ви дотримуєтесь Успенського посту, то всі страви мають бути пісними. Якщо ж ні, то жодних обмежень в приготуванні страв немає. Цього дня в церкві прийнято святити не лише яблука та виноград, але й інші фрукти та овочі. За традицією, віряни кладуть ще в кошик груші, сливи, персики, а також помідори та моркву. Так зазначено на сайті 5 каналу. Також господині у цей день готують різні страви з яблук, роблять заготовки на зиму, на стіл ставлять запечені яблука, пироги з них чи млинці. До того ж готують компоти або джеми. Люди вірять, що бажання загадати перед тим, як відкусити шматок яблука, обов'язково здійсниться. Пропонуємо вам декілька варіантів страв, які можна приготувати цього дня. Тож, із сайту всесвіт.com.ua найпростіша страва, яку можна приготувати на Спаса. Все, що потрібно, це яблука, мед та рукав для запікання. За бажанням, всередину нього можна додати горіхи, сухофрукти чи насіння, присипати корицею або ж ваніллю. Отже, беремо такі стиглі великі яблука, мед розраховуємо на 1-2 чайні ложки на одне яблуко, в залежності від того, наскільки солодкі фрукти і сам мед. Фрукти вичищаємо всередині від качана, хвостика, насіння, мастимо медом та додаємо всередину все, що хочемо. В деко треба налити трохи води, щоб яблука не пригоріли. Помістити кожне яблуко в рукав для запікання, зав'язати, поставити на деко та відправити на півгодини при температурі 200 градусів. Далі дивитися по стану яблука, воно має бути повністю розм'яклим. Яблучний штрудель – одна із найвідоміших страв із яблуками. Для тіста нам потрібно 300 грам борошна, 150 мл води, 1 жовток, 1,5 столової ложки олії, щіпка солі. Для начинки. На 1 кг яблук треба сік половини лимона, 100 грам родзинок, 120 грам горіхів, 150 грамів вершкового масла, 80 грам цукру, 1 чайна ложка кориці і щіпка ванілі та солі. Я скажу зі свого досвіду, що найсмачніше він смакує, якщо штрудель присипати цукровою пудрою, а подавати з морозивом чи, наприклад, свіжими ягодами. Тісто потрібно розкатати дуже тоненько, тож використовуйте у якості поверхні чистий гладенький кухонний рушник. Прямо на ньому акуратно розкачайте тісто та помастіть його вершковим маслом. Далі посипте його сумішю цукру, солі, ванілі та кориці. Викладіть яблука та родзинки. За допомогою рушника заверніть тісто в рулет. Щільно заверніть краї та все тим же рушником перемістіть рулет на деко, вкрите пергаментом.
Змастіть штрудель вершковим маслом ще зверху та поставте в духовку на 40 хвилин при 120 градусів. Тож, якщо вам сподобалися такі рецепти, ви можете їх переслухати або ж знайти в інтернеті, відтворити та подати на стіл сьогодні своїм рідним. А от що сьогодні приготував Андрій Крижанівський, пропоную дізнатися просто зараз. Доброго ранку, Черкащина! Сьогодні, як і завжди, хочу порадувати вас якимось таким легеньким пирогом, якоюсь такою солодкою, смачною стравою. І найцікавіше те, що той пиріг, який я хочу вам показати сьогодні, тобто приготування цього пирога, він буде надзвичайно легкий у приготуванні. Такий пиріг можна готувати з вечора, для того, щоб подавати його до кави, до чаю зранку. Можна швиденько приготувати і зранку. Тобто єдине, що вам треба буде, це збивати зранку яйця. Можливо, це може розбудити ваших рідних, тому все-таки краще робити це з вечора. Отже, готуємо яблучний пиріг на швидкоруч. Для цього яблучного пирога будемо використовувати 4-5 свіжих яблук в залежності від розміру. Ну, от я взяв отакі яблука, 4 штуки. Крім цього, будемо використовувати пару яєць, порівну 150 грам цукру і 150 грам борошна, приблизно 100 грам вершкового масла, пів чайної ложки розпушувача і також дрібку солі. Ну, безперечно, яблука надзвичайно гарно поєднуються із корицею, тому в цей пиріг ми додамо ще і невеличку кількість кориці меленої. Що ми почнемо? З того, що почистимо миті яблука. Після того, як ми яблука почистимо, ми повинні обов'язково видалити насіння і всі нестівні частинки. Тобто для цього нам буде краще їх порізати навпіл або на четвертинки і вже ножем видалити насіння, суцвіття, а також плодоніжку. Плодоніжку ми відриваємо, зрізаємо ту частинку кірочки, яку ми не дістали в процесі попереднього очищення. Можемо зразу ж, як зазвичай, порізати на четвертинки і видалити насінневу цю коробочку ножем. Якщо є у вас така от нуазетна ложка, то можна з половинки одразу видалити цю частинку яблука. Коли ми порізали яблука, ми ріжемо їх на четвертинки, ми повинні порізати їх пластинками. Тобто не дуже тонкими, але і не дуже товстими. Буквально кілька, 3-4 мм товщина. Оці пластинки одразу ми можемо порізані яблука перекладати у миску, де ми, власне, будемо готувати повністю наш пиріг. Коли яблука порізані, ми беремо ще одну миску і випускаємо сюди яйця. Варто зазначити, що вершкове масло, яке ми будемо використовувати, воно повинно бути кімнатної температури, м'якеньке, для того, щоб ми могли гарно його перемісити разом із тістом. Якщо масло у вас холодне, ви можете його злегка підтопити чи то на плиті, чи то у мікрохвильовій печі. Тепер до яєць ми додаємо цукор і також сюди додаємо дрібку солі. Все це ми будемо гарно збивати до такої середньої піни. Коли утворилася ось така піна, тобто не збільшилося у нас 2-3 рази, просто з'явилася невеличка піна, а цукор старано розмішався разом із яйцями. Тепер ми додамо сюди масло кімнатної температури і все це переб'ємо до однорідного стану. Коли яйця змішалися із вершковим маслом, ми тепер можемо включати духовку, розігрівати до температури 160-180 градусів приблизно. І при цій температурі ми будемо випікати наш пиріг. Перш ніж його випікати, ми повинні закінчити приготування цієї яблучно-ядєчно-цукрової борошняної маси. Отже, в борошно ми перекладаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. І все це разом для того, щоб цей розпушувач рівномірно розподілився з борошном і яблуками. Все це разом будемо просівати. І також сюди додаємо бажану кількість, ну от у мене тут приблизно чайна ложка, кориці. Все це ми просіюємо на яблука.
І після цього будемо додавати ось цю масу, яку ми вже збили. Ну і крім цього, ми повинні підготувати форму, в якій будемо запікати наш пиріг. Зверніть увагу, у мене форма скляна, вона невисока і досить широка. Це дасть можливість пирогу пропектися досить швидко і гарно. Можна поступити по-іншому, можна взяти тортову форму, більш високу, але меншу. В цьому випадку у нас пиріг буде вищий і досить таки також красивий. Форму можете обрати самі, яка вам більше подобається. Можна також використовувати і лотки для запікання. В будь-якому випадку форму ми повинні старанно змастити вершковим маслом або ж маргарином. Для цього нам краще, знову ж таки, використовувати масло кімнатної температури. Ну і для того, щоб бути певним, що пиріг у нас легко вийметься з форми, ми повинні ще посипати і борошном. Борошна повинна бути небагато, борошно повинно рівним шаром лягти на вершкове масло. Для того, щоб у нас не було зайвого борошна, ми будемо його ось таким чином притрушувати і покривати не тільки нижню частину, а і бокові частинки форми. А залишок цього борошна ми повинні із форми видалити, оскільки якщо у нас будуть такі ущільнення борошна на бокових частинках або по центру, то вони так і залишаться борошном навіть після випікання. Тому краще цю невеличку кількість борошна з форми видалити. Що ми робимо далі? Ми повинні поєднати усі складники, тобто в яйця ми додали вже і борошно, і розпушувач, додали також корицю. Тепер сюди переливаємо оцю масу, яку ми збили. І все це ми повинні перемішати, і фактично у нас вже буде готове і тісто, і, власне, начинка, два в одному. Тобто, як ви бачите, готується цей пиріг надзвичайно легко. Найголовніше зараз рівномірно це все розмішати. Ось ви бачите, у нас утворилась така густа маса. Найцікавіше те, що в процесі перемішування у нас це тісто стало густеньким, але за рахунок того, що там є в першу чергу вершкове масло, і крім цього у нас в цьому тісті присутній розпушувач, то в процесі випікання у нас утвориться гарненьке пухке тісто, і найцікавіше те, що воно матиме ще й рум'яну скоринку. Тепер ми все це розрівнюємо. У нас повинна бути однакова товщина, щоб тісто не підгорало. При бажанні можете в цей пиріг додати ще і родзинки чи горіхи. Все, духовка вже розігріта, пиріг я вирівняв і ставимо його випікатися. Що ж, коли пиріг випікся, ми повинні його охолодити хоча б до кімнатної температури, і потім він легко виймається із форми, ну тим більше, що ми її гарно і підготували. Ось такий вигляд він має. Скажімо так, що у нас тут основа більше за все. Тут не тісто, а все ж таки яблука. Тісто тільки склеює все це докупи. Тепер ми, подаючи його до столу, можемо ще притрусити цукровою пудрою, і наш пиріг стане ще набагато красивіший. Безперечно, подавати його краще за все охолодженим повністю. І для цього нам треба буде тільки нарізати його на порції, прикласти на тарілочки. Ну от фактично і все. Я вам бажаю смачного, вдалого дня. До зустрічі! Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Дякуємо Андрію Крижанівському за такий рецепт. Ви можете його сьогодні повторити і, прийшовши з церкви, відразу порадувати своїх рідних. Ну а далі ми передаємо слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у понеділок, 19 серпня, температура повітря по місту та області вночі 12-17 градусів тепла, вдень від 27 до 32 градусів з позначкою «плюс». За прогнозом синоптиків, з понеділка чекаємо на чергову хвилю тепла, пов'язану із впливом західного антициклону, який поширюватиметься на північ та схід. Суттєві дощі малоймовірні.
Доброго ранку. 19 серпня православні християни відзначають Яблучний Спас або Преображення Господнє. Детальніше про традиції та звичаї цього свята поговоримо з протоієреєм Андрієм Шимановичем, настоятелем храму на честь рівноапостольних Кирила і Мефодія Православної Церкви України. Доброго раночка. Доброго ранку, зі святом вас. Доброго ранку, дякуємо, вас також вітаємо. І перше питання, скажіть, будь ласка, чому свято має назву саме Преображення Господнє і чому в народі його називають Яблучний Спас? Це два, можна сказати, окремих питання. Почнемо з першого. Чому Преображення? Справа в тому, що в цей день церква згадує одну з найважливіших подій із земного життя Ісуса Христа. І Євангелія про це розповідають наступним чином, що Христос взяв трьох своїх найближчих учнів – Петра, Якова та Іоанна – і піднявся з ними разом на гору під назвою Фавор на Святій Землі. І ось там трапилась така дуже надзвичайно потужна, яскрава, містична подія, коли Христос преобразився, чому преображення, перед своїми учнями. Ось ми бачимо на іконі цей епізод біблійний. Як сповіщають нам біблійні тексти, Христос настільки просяє, що його лик, тобто його обличчя, стало яскравим, як сонце, і навіть його одяг засяяв. І там дуже багато, скажімо, в цій події таких смислових рівнів, смислових шарів. І найважливіше – це те, що через це преображення, зміна зовнішнього образу, Христос демонструє своїм найближчим учням своє істинне божественне достоїнство, свою істинну божественну природу. Тому що якщо до цього, коли він ходив, проповідував, спілкувався з людьми, він теж був боголюдиною. Але його божество, воно було начебто приховане за його людською природою. Він виглядав абсолютно як будь-яка пересічна людина. То ось в цей момент, вже напередодні своїх страждань, розіп'яття і воскресіння, Христос показує свою істинну божественну природу. В цьому, власне кажучи, основний сенс богословський, такий зміст цього свята. От. Ну, а чому Яблучний Спас? Друге ваше питання. Справа в тому, що саме в цей день, от за традицією, ми знаємо, що православні християни приносять в храм плоди яблук, але не тільки, винограду, для освячення. І про це теж можна багато розповідати. Але я б сказав, що сама назва мене трошки бентежить, і не тільки мене, тому що, скажімо так, якщо ми говоримо про те, що Спас – це хто? Це Спаситель, це Господь Ісус Христос, да? Найдорожча особистість для кожного християнина. То якщо ми говоримо, що спас може бути або медовим, або горіховим, ну наш Спаситель не є ані тим, ані іншим, ані третім, ані яблучним. Тому ця назва, вона, ну, як на мене, вона майже межує із блюзнірством. Тому це такі народні якісь моменти, котрі ми, ну, категорично не відсіюємо, але все ж таки постійно наголошуємо, акцентуємо увагу наших парафіян, а сьогодні наших глядачів, на тому, що все ж таки варто дотримуватись церковної термінології і назви свята. Це преображення Ісуса Христа. Це важлива подія. А ось чому приносять люди, скажімо, ці всі плоди в церкву, тут можна теж пояснити, тому що якраз саме в цей період вони досягають зрілості, да? Їх можна вже вживати в їжу. І це є форма подяки Богу за те, що Він дає нам різні плоди для харчування. Тобто люди з давніх давен, вони якусь частину плодів приносять в церкву як форму виявлення своєї вдячності, як форму визнання того, що ці плоди є, скажімо, результатом не просто якихось абстрактних дій сил природи, а що над цими законами природи, котрі дають нам ці плоди, є ще й законодатель, є Бог, законодавець. І визнання цього факту є, ось виявляється в таких ось діях. Ну, там є ще деякі моменти, ну, можливо, пізніше поговоримо. А які взагалі ще є традиції святкування цього дня? Власне кажучи, більше якихось таких особливих традицій нема. Тут можна ще додати наступний цікавий момент. Чому виноград освячується? Справа в тому, що тут є цікаве історичне коріння. Тим самим церква намагалась ще з давніх давен, це 5-6 століття нашої ери, витіснити язичницьку практику. Справа в тому, що в язичницькому середовищі саме в цей період святкувались урочистості на честь язичницького бога Вакха або Діоніса. А Діоніс або Вакх – це одна особистість, але різні імена. Він є богом виноробства і всього, що з цим пов'язано, і вживання вина.
І, власне кажучи, виноград є символом вина, і тому церква, так би мовити, запозичила зовнішній якийсь момент із язичництва для того, щоб взяти в свою практику, але язичницьку практику вшанування богів їхніх витіснити. От тому тут таке ми бачимо цікаве історичне підґрунтя. А що ще можна освячувати в цей день? Освячувати можна, в принципі, будь-що, але певна ось така традиція, вона є усталена, це саме ці плоди. От, тому, власне кажучи, більше я не стикався з тим, щоб люди щось особливе ще освячували в цей день. А, ну, ще я знаю, що приходять люди, які освячують певне зілля, скажімо так, вони збирають якісь квіти. Що може входити в цей букет, а що не варто, можливо, приносити до церкви? Зілля, насправді, ми освячували кілька днів тому, на свято Маковія, тоді, коли люди приносили ці букетики, зібрані там чорнобривці, мак, там різні такі моменти. Але, ну, хай навіть свято вже трошки пройшло, Маковія, але давайте і тут теж пояснимо, що насправді свято мучеників Маккавеїв, як воно правильно називається, із маком теж немає нічого спільного, крім того, що воно просто співзвучне. В той день, коли ми святкували це, цих божих людей, божих угодників, мучеників Маккавеїв, це середа була, церква згадує старозавітних героїв, котрі були настільки міцними у вірі, я дуже скорочую, дуже так тезово, коротко, настільки міцними у вірі, що їх назвали маккавеями, що з арамейської перекладається як молот, тобто символ міцності. Вони були міцними у вірі, як молоти. І ось це прізвисько Маккавеї, воно є просто співзвучним із українським словом «мак» або «віяти мак». Все, жодних інших точок дотику між цими двома, скажімо, практиками, традиціями не існує. От, але це увійшло в таку традицію, це зілля, як ви кажете, освячується. Але все ж таки, ще раз наголошу, що це є речі другорядні, порівняно із історичним ядром кожного релігійного свята. А чи існують якісь заборони в цей день, от що не можна робити? Ну, зазвичай на великі свята взагалі ми знаємо, да, християнські, церковні, люди намагаються, віруючі люди, намагаються уникати якоїсь важкої праці. От. Але тут теж я б не радив, скажімо, доходити до якогось фанатизму, тому що інколи люди взагалі полишають будь-яку роботу. І в хаті там не метено, і там їжа не наготована, і посуд не вимитий. От мені здається, це вже таке відхилення. От і насправді церква вчить тому, що було б непогано і обов'язково навіть в кожне церковне свято прийти до храму і молитовно відзначити ту чи іншу подію. А після цього чому б не зайнятися якоюсь такою поміркованою хатньою роботою? Це абсолютно нормально. Проблема в тому, коли людина до церкви не йде, а зранку встає і починає рубати дрова, умовно кажучи, то це вже щось таке дійсно у людини якісь проблеми з її церковністю. От. А якщо це все розумно поєднувати без відхилень в ту чи іншу сторону, то це абсолютно церква проти фанатизму, навіть релігійного. А я знаю, що таке ми сьогодні говорили вже в студії, що інколи люди вірять в те, що не можна їсти до цього свята яблука уже тільки після того, як їх освятили, або ж якщо відкусити яблуко, то бажання здійсниться саме у цей день. Чи має це якесь підґрунтя церковне, чи все ж таки це такі людські вигадки? Це знову таки в більшій мірі людські вигадки, і тут теж ми можемо говорити про якусь абсурдність і парадоксальність цієї ситуації. Тому що дуже часто деякі сорти яблук вже відходять до преображення. І виходить, все те, що Бог нам дає, знову таки, да? Те, що вистигає якраз тоді, коли його можна їсти з точки зору природних явищ, люди вважають, що ні, не дай Бог до преображення. Яблука відійшли, свято відсвяткували, о, а тепер можна, а тепер яблук нема. Тому тут вже деякі такі, скажімо, мені здається, теж фанатизм і нездорове відношення. Я не бачу в тому жодних проблем. А щоб їсти яблука до свята? А що стосується якихось виконання бажань, все ж таки тут є якесь теж язичництво і не дуже правильний підхід. Варто для виконання бажань жити церковним життям, просити живого Бога про його допомогу і самому докладати зусиль для того, щоб досягти яких своїх планів, цілей і так далі. З якого часу сьогодні розпочинається служба у церквах і коли люди можуть уже приходити?
Ну, ось у нас літургія буде починатись через годину о 9-й. Всіх запрошую, наших телеглядачів, у кого є бажання, а воно має бути, якщо ми віруючі люди вважаємо себе. На 9 годин літургія, а вже десь через півтори години, на пів 11-ту, буде освячення плодів. Тому будемо щиросердно раді всім, хто захоче до нас завітати. І не тільки до нас, справа не в нас. Храмів багато, слава Богу, в кожному, я думаю, спальному мікрорайоні є церква, і кожен бажаючий може зробити невеличке зусилля, якщо він не на роботі, звичайно, в понеділок сьогодні, і прийти до храму. Це буде дуже правильно і по-християнськи. Що ж, ми дякуємо вам за розмову і бажаємо дійсно, щоб більшість вірян сьогодні прийшли і освятили всі плоди. Ну, а далі пропонуємо переглянути сюжет від наших колег із Ужгорода саме про користь яблук. Всім з дитинства знайомі яблука. Соковитий, нічим не зрівнянний смак. Яблука – найвживаніший фрукт в нашій країні. Їх користь не раз була доведена. Але давайте і ми розберемося, чим корисні яблука для здоров'я. В першу чергу, регулярне вживання яблук сприяє нормалізації діяльності травної системи та підвищує апетит. Міст у яблуках до 50 мг хлорогенової кислоти забезпечує нормальну діяльність печінки. Для профілактики порушень роботи шлунково-кишкового тракту зранку необхідно, наче серце, з'їдати 1-2 яблука. Для дітей, виявляється, яблука дуже корисні легкозасвоюваним залізом. Звичайно, його набагато менше, ніж, наприклад, в печінці або шматку м'яса, але воно повністю засвоюється організмом, що дозволяє використовувати яблука для профілактики анемії у дітей і вагітних жінок. Вони допомагають у зміцненні серцево-судинної системи через зміст вітаміну С. Пектин знижує холестерин у крові, ось тільки вживати їх потрібно в помірних кількостях. Приїдання яблук може призвести до діареї. Користь печених яблук в першу чергу полягає в їх м'якості, адже далеко не всі літні люди можуть похвалитися сильними і здоровими зубами. Безсумнівна перевага сушених яблук в тому, що вони набагато довше зберігають в порівнянні зі свіжими, при цьому не втрачаючи вітаміни і корисні речовини. Вони низькокалорійні і можуть служити прекрасною альтернативою чіпсів і сухариків. Користь мочених яблук полягає в підвищеному місті вітаміну С, який при вимочуванні, особливо з журавлиною, калиною, не тільки не зменшується, а навпаки збільшується в кілька разів. Як говориться в китайському прислів'ї, у будинку, де їдять яблука, не потрібен лікар. Їжте яблука і отримуйте разом із задоволенням ще й велику користь для організму. Доброго ранку. Сьогодні говоримо про яблучний спас. Маю запитання до тебе, Олено. Чи ходиш ти до церкви ось на такі свята? Таню, я завжди ходжу на великі церковні свята до церкви, звичайно, якщо це не робочий день. Якщо це субота, неділя, зазвичай свята у нас у неділю, то, звичайно, я завжди ходжу до церкви. Ну, звичайно, сьогодні робочий день, і, на жаль, ми не можемо покинути наш ефір і піти до церкви, тому, ну, можливо, потім так зайду для себе помолюсь. Я гадаю, що після ефіру все ж таки хоча б на 5-10 хвилиночок можна забігти, тому що, так, як сказав наш гість, літургія розпочинається о 9-й годині, тобто всі мають змогу завітати. І от на сайті телеканалу СТБ зазначено традиції так прикмети в день яблучного спаса. Щоб бути щасливим, потрібно пригостити яблуками з нового врожаю всіх рідних, близьких та коханих. Тільки після цього яблука можна з'їсти самому. А от якщо цього дня на мед злітаються бджоли, оселя буде сповнена достатку. Дівчата у свята Спаси просять у яблунь свіжості та вроди. Для цього юним красуням потрібно водити хороводи навколо яблунь, вплітати листя з нього у вінки. А якщо зробити спеціальний гребінь з яблуні і розчесати ним волосся на заході сонця, то воно стане густішим і сильнішим. Так, за погодою в яблучний спас визначають, якою буде майбутня осінь. Якщо ж весь день йдуть дощі, осінь буде мокрою. Сухий же день обіцяє осінь без опадів, а ось ясна сонячна погода пророкує сувору зиму. Також про погоду можна дізнатися за листям на деревах. Якщо в цей день воно пожовкло, то незабаром погода зіпсується.
Так, особливу увагу варто приділяти комахам. Якщо сьогодні ви будете милосердними і терплячими до мух, то чекайте успіх і добробут. Не відганяйте їх від себе, в жодному разі не вбивайте. Так ви привернете щастя у своє життя. А майбутні молодята задаються питанням, чи можна святкувати весілля в цей день. Згідно з церковним повір'ям, весілля в цей день дозволені і забезпечені благословінням світлого свята. На святкування на столах обов'язково повинні бути стиглі яблука, і їх повинно бути багато. По завершенню урочистостей яблука потрібно роздати всім близьким. Так, категорично не можна у цей день сваритися будь з ким. Само собою знайдеться якась неосвічена людина, яка може пророкувати вас на конфлікт. Але ви повинні пам'ятати, що душевні блага важливіше злих язиків. Будемо дотримуватися цих прикмет, порад, а далі пропоную подивитися музичну перерву. Доброго ранку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Нагадую, що сьогодні 19 серпня. Ми говоримо про яблучний спас. Дізналися вже від нашого гостя про традиції та звичаї. Нагадую, що о 9-й годині ви можете доєднатися до церковної літургії, послухати саме освячення потім буде ваших фруктів, продуктів, які ви хочете принести. І цього дня ви можете так піти і відпустити, скажімо так, всі свої гріхи, які, можливо, у вас є. От мені цікаво, Олено, якби був вибір, чи піти тобі сьогодні до церкви, чи, можливо, залишитись на роботі, що б ти обрала? Таня, звичайно, я пішла б до церкви. Я дуже люблю ці церковні свята і цю церковну атмосферу. І завжди дуже гарно піти помолитися, щось попросити для себе. Тоді якось і на душі стає краще, і взагалі, і день вдаліший, і працювати краще, Таня. А дивися, якщо пригадати минулі роки, що особисто ти завжди береш до церкви? Тому що, як сказав уже пан Андрій, взагалі приносять фрукти, але це вже вигадки, що не можна їсти яблука. Чи ти дотримуєшся цього? Таня, я яблука їм цілий рік. Тобто, чи літо це, чи зима. Оскільки вони дуже корисні для нашого здоров'я, то я їх їм завжди. Тому я не дотримуюся саме цього моменту. А як ще до тебе? Я також, ти знаєш, готуючи сценарій, я лише тільки зараз прочитала, що дійсно є такі повір'я, коли люди не їдять до освячення яблука. Я гадаю, що це дійсно неправильно, як говорив нам вже отець Андрій. Але все-таки в кожного є свої якісь повір'я, в які людина вірить і, можливо, дотримується. Тож сьогодні ми вже поговорили про яблучний спас. Нагадую, що сьогодні маємо ще одне таке професійне свято, як День пасічника в Україні. Будемо говорити про користь меду для нашого організму, і вже зовсім незабаром до нас завітає лікар-дієтолог, яка розповість, наскільки варто вживати мед, як його чим можна замінити, і чи дійсно він такий корисний для нас. Далі продовжимо говорити про це. Ну а просто зараз пропонуємо дізнатися черговий випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у понеділок, 19 серпня, температура повітря по місту та області вночі 12-17 градусів тепла, вдень від 27 до 32 градусів з позначкою «плюс». За прогнозом синоптиків, з понеділка чекаємо на чергову хвилю тепла, пов'язану із впливом західного антициклону, який поширюватиметься на північ та схід. Суттєві дощі малоймовірні.
Доброго раночку! А зараз настав час нашої традиційної рубрики «Зробили разом». Сьогодні ми розповімо вам про те, як бджоли допомагають людям. А детальніше про це знає наша колега Галина Компанієць. Життя бджолиної сім'ї є моделлю ідеального суспільства. І з цим твердженням погоджується кожен, хто починає займатися бджільництвом. І переконується, що працюючи з такою унікальною комахою, пасічник теж навчається організованості, добру, безкорисливості та командній роботі. Адже тільки разом ми здатні на велику самовіддачу. Андрій Столяревський разом із сім'єю переїхав на Черкащину з Криму. У селі Сотники Корсунь-Шевченківського району організували садибу зеленого туризму і зайнялися давньою слов'янською справою – бджолярством. Організували пасіку, збудували спеціальний будиночок апітерапії для лікування та профілактики захворювань з допомогою продуктів бджільництва. Ось тут знаходиться 5 вуликів внизу. Ми зараз над ними сидимо. І бджола доводить до кондиції мед і випаровує зайву вологу з нього, яка через ці отвори виходить назовні. Я робив це для себе, але ми вирішили ще й залучити когось. Місцеві жителі приходять, я їм ставлю, так би мовити, уколи бджолині. Минулого сезону до їхньої зеленої садиби у Сотниках приходило лише 10 туристів. Однак з весни до осені бджолина баня вже працює. Подобається. Одразу чуєш невелику звукову вібрацію. Це заспокоює. Дуже приємна бджолина баня. Дуже актуально. Отак на вихідні приїхати з міста – дуже актуально. А взагалі у їхньому районі бджолярі пробують об'єднуватися для добрих справ, розповідає Інна Столяревська, дружина пасічника. Це мій чоловік, він сам був організатором цієї спілки, спілка пасічників Корсунщини. Це торік вони таке зробили і зараз хочуть об'єднати всіх бджолярів, щоб разом вирішувати якісь питання спірні і допомагати одне одному і розвиватися якось. У Головківці Чигиринського району журналіст і пасічник-любитель Олександр Кобзар у двох із сусідом теж обладнали будиночок для апітерапії. Кілька років тому Сашко переніс складну операцію на хребті, але запевняє, бджоли допомогли йому повернутися до життя. По-перше, в мене пропала депресія. Хотілося знову жити. Тепер Олександр Кобзар разом із улюбленими бджолами допомагають оздоровитися іншим. Жінку привозили до мене тут місцеву. Спиною в неї були проблеми, то я бачив результат на 5-й сеанс, наприклад. Навіть на після першого сеансу, коли вона прийшла зігнута, на другий раз її привезли вже сюди, вона вже більш-менш прямо йшла. Після 5-го разу ми вже з нею разом кавун сиділи, їли за столом, вже вона посміхалась, вже в неї теж поверталася, скажімо так, до життя. І от 10 разів вона приїздила. Це був сон на вуликах, да? Так, да, вона приїздила, просто застеляла собі тут свої постіль і лежала. Інколи спала, інколи просто читала. Усі лікарі рекомендують застосовувати цей метод від терапевта до нейрохірурга, тому що бджола, взагалі в людини людське біополе і біополе бджоли, вони однакові. Але людина у процесі свого життя, в процесі свого існування, вона сама собі псує це біополе, бджола не псує. І от коли бджола вилітає з вулика, вона викидає із себе іони. І от ці іони, проходячи через людину, вони вирівнюють оце людське біополе. І за рахунок цього організм починає боротися із тими хворобами, які в тебе є. 2 години і у носі пече. Тому я хотів би, звичайно, щоб люди приїздили, пробували, приїздили в Головківку, приїздили, дивилися на цю природу, добувалися цим усім. Ну і заходили до мене, хай пробують. Мені не шкода. Мені не шкода і грошей не треба. Ігор Висоцький – інженер за фахом і пасічник у 5-му поколінні. Але повністю присвятив себе бджолярству після того, як завдяки продуктам бджільництва повністю позбувся гіпертонії. Тепер у його садибі в Білозір'ї Черкаського району і пасіка, і лікувальний будиночок. Коли кажуть, що мед дорогий, мені здається, що треба людям пояснити, що це велика праця. Треба ту людину взяти на пасіку і попрацювати, або хоча б один раз перевезти бджіл, або качати мед. Це те ж саме, кожну рамочку достати, якщо 3 корпуси, то це 30 рамок. Кожну рамочку передивитися, і яку відкачати, яку там вибракувати, яку де підставити, ващину. Це дуже важка праця.
За даними управління агропромислового розвитку області, у всіх категоріях господарств Черкащини утримується понад 110 тисяч бджолосімей, 96% яких знаходяться у приватних садибах. І якщо кожен господар-пасічник плекатиме бджіл не тільки задля власного прибутку, а й для користі інших, то скільки загалом добра буде зроблено для людей і природи? Доброго ранку! Нагадуємо, що сьогодні День пасічника. Тож ми вирішили поговорити не тільки про цю професію, а й про сам продукт – мед. Дізнатися, яка ж користь меду. А допоможе нам розібратися в цьому питанні наша гостя Олеся Копольчук, лікарка-гастроентеролог, дієтологиня Черкаської обласної лікарні. Вітаємо вас! Добрий ранок! А найперше питання – чим корисний мед для нашого організму? Ну, мед з давніх давен використовується в народній медицині в якості тонізуючого засобу і в той же час заспокійливого засобу. При лікуванні серцево-судинних захворювань, захворювання органів дихання, кашлю, туберкульозі, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Мед використовується в косметології як засіб для лікування гнійничкових утворень шкіри. Ще під час Другої світової війни, я колись читала, мед використовували в якості зовнішнього засобу для лікування виразів таран. Чи можна ним замінити ефективно цукор? Ні, напевно, не можна так ставити питання. Цукор, ми всі знаємо цукор, надлишок цукру – це шкідливо для організму. Мед на 80% – це глюкоза і фруктоза. Так що надлишок меду теж шкідливий для організму. Але мед містить і інші речовини. Це мед містить 27 вітамінів різних і мікроелементів, макроелементів. Мед містить ще 60 біологічно активних речовин. Але надлишок меду – це шкідливо. А яка взагалі калорійність меду? Калорійність меду – 100 грам меду – десь 330 кілокалорій. Це калорійність така меду. Чому мед шкідливий, може, не шкідливий, надлишок меду чому шкідливий? Тому що при надходженні надлишку цукру в організм, в тому числі і фруктози, виникає глікація білків. Це молекули цукру, вони якби обліплюють молекулу білка, і білок стає зацукрований такий. І виникають з часом такі білково-цукрові конгломерати. А білок є кругом і в клітинах, і в судинах, і в шкірі, і це колаген, шкіра – це білок, і в суглобах, і в хребті. І якщо такі конгломерати накопичуються, то виникає старіння, виникають хвороби. А якщо є такі люди, які замінюють, можливо, медом цукор, кидаючи його до чаю, наприклад, чи правильно це робити? Ні, неправильно. Мед – це досить калорійний продукт, і це на 80% цукор, двоєточие, глюкоза, фруктоза. Тому не можна цукор заміняти медом. Тобто ми також маємо мед обмежувати в своєму раціоні 1-2 чайні ложечки на день, не більше, щоб він приніс користь, а не нашкодив нам. Ще яке? Чи всі люди можуть вживати мед, чи якісь протипоказання? Ні. І, до речі, то, що ви запитали мені, чи можна в чай додавати мед. Мед не можна нагрівати до температури вище 40 градусів, тому що він втрачає свої властивості, там утворюються шкідливі речовини. От я запитувала, чи всі можуть його вживати, чи є протипоказання? Ну, по-перше, дітям. Дітям до року не можна давати мед, тому що мед – це алерген. Люди, які страждають алергічними захворюваннями. Мед треба обмежити людям, які страждають цукровим діабетом і мають надлишку вагу, тому що мед – це калорійний продукт. А якщо говорити про вибір саме меду, який мед корисно обирати, тому що ми знаємо, що є різні сорти, і для кожної людини якийсь, відповідно, є улюблений. От як правильно його обрати? Ну, якщо органолептично, то при купуючи мед, ми маємо звернути на його запах, він має бути приємний, він може пахнути тими рослинами, з яких бджілки збирали нектар.
він має бути прозорим, без видимих таких домішок, він має бути тягучим, якщо це молодий мед. А якщо ми купляємо мед вже восени або зимою, ми знаємо, що мед зацукровується. Якщо він залишається рідким, значить щось не то з цим медом. Мед не має бути кислого присмаку меду. І мед, коли ми його скуштуємо, має таке залишати трошечки як таке першіння в роті. І кажуть, що якщо ми ще маємо пробувати мед, він має в роті у нас танути. А от, скажімо, один мед акаційовий має одні властивості, там квітковий має інші властивості. От ви знаєте, один мед може бути корисніший за інший, чи він от увесь однакові властивості має? Властивості меду будуть залежати від того, з яких квіточок зібрали бджілки мед, буде залежати від кліматичних умов, в якому це відбувалося, від регіону. Так що відомо, що, наприклад, гречишний мед, він містить більше заліза. І тому в народній медицині його використовують для лікування анемій. Мед липовий, наприклад, він використовується при простудних захворюваннях, як такий патогінний засіб. Так що властивості меду будуть залежати від того, з яких рослин зібрали пилок, зібрали нектар бджілки. Акаційовий мед, чи можете? Наприклад, акаційовий – це, напевно, мед, який я найбільше люблю, тому що він такий м'який, акаційовий мед довше залишається, більш рідким, теж корисний мед. А як щодо інших? Він містить і вітаміни групи В, і каротиноїди, він містить і магній, акаційовий мед, і кальцій. А якщо до інших продуктів бджільництва, чи мають вони ось такі корисні якісь ефекти для нашого організму? Також продукти бджільництва давно використовуються і в народній медицині, і є навіть деякі лікарські засоби, які містять продукти бджільництва. Наприклад, це маточне молочко. І маточне молочко використовують і при серцево-судинних захворюваннях, і при шлунково-кишкових захворюваннях. Є такий препарат Апілак, який зроблений з маточного молочка. От в гастроентерології використовують як засіб для збудження апетиту, наприклад. Це прополіс, відомий засіб, який використовують для лікування, в першу чергу, шлунково-кишкових захворювань, для лікування вразкових, ерозивних вражень шлунка та 12-палої кишки. Квітковий пилок також використовується в медицині для лікування, в першу чергу, шлунково-кишкових захворювань. Я вчилася в Чернівецькому медичному інституті, пам'ятаю, коли я проходила інтернатуру на базі однієї лікарні клінічної, і там було клінічне дослідження, якраз вплив квіткового пилка на швидкість загоювання виразок 12-палої кишки. Якщо вже заговорили про лікування, ви сказали, що мед не можна нагрівати до певної температури, як чай. Але коли ми хворіємо, то такі народні в нас методи – це чай з медом. От чи він є корисний, чи все ж таки ми можемо нашкодити? Мед не рекомендують, тому що він втрачає свої властивості. Може, треба робити не дуже гарячий чай, він може бути менше, ніж 40 градусів. Мед – це глюкозка і фруктоза, і при виснаженні він нам також потрібен для того, щоб трошечки себе тонізувати. І тонізується і імунна система. В якості цього засобу також можна використовувати. Ви говорили, що дітям до року не можна приймати, саме вживати мед, а от чи є з певним віком якесь, скажімо таке, дозування меду, скільки ми можемо ложок вживати, там і підлітки, і вже дорослі люди? Я вже казала, що все ж таки, як лікар, дієтолог, я рекомендую вживати не більше 1-2 чайні ложечки на день, це дорослим людям, дітям менше. Ще таке запитання, от як принципи зберігання меду для того, аби він залишав свої корисні властивості, і якщо ми вже його і вживали, то він не нашкодив нам?
природа нам підказує, як бджілки зберігають мед. В соток герметично його замуровують. Точно так же і ми маємо зберігати мед. Це в герметичному посуді. Він має бути непрозорий, цей посуб. Має зберігатися в сухому місці. При температурі приблизно там плюс 4, плюс 10 градусів. Не можна зберігати в темному місці, тому що якщо ми зберігаємо мед на сонячному світлі ще в скляній банці прозорі, то руйнуються лізоцими, це такі антибактеріальні ферменти меду. Говорять, що дуже корисно їсти мед прямо в сотах. От він справді корисніший, якщо от сотами його жувати, чим звичайний мед? Чи ні? Ну, ми ще будемо получати другі продукти бджільництва, там буде і квітковий пилок, так що корисно вживати. Але все залежить від дози, користь. Один і той же продукт може бути ядом, а може бути ліками. І все це залежить тільки від дози. А якщо перейти вже до теми дієтологині. От коли людина хоче схуднути, чи може вона використовувати саме у своєму харчуванні мед і, можливо, що необхідно робити от, з ваших порад як дієтологині? Ще раз, невелику дозу можна використовувати, наприклад, зранку з'їсти там кисломолочний сир, додати туди ложечку чайну меду, і це може бути такий сніданок з зеленим чаєм. Можна використовувати, але все залежить від дози. Будь ви худнути, не худнути, все залежить від дози. А що ви скажете, от мед ми ж можемо вживати не лише всередину, а й ззовні? Правильно, ми можемо якісь масажі медові робити? Чи... Я казала, що мед використовується в якості і такого косметологічного засобу і в народній медицині, і в сучасному зараз. Це є дійсно медові масажі, це і медові маски для обличчя, і медові маски для шкіри, рук, ніг. Будь ласка, це все можна робити. Дійсно. Мед має тут антибактеріальні властивості. Тобто людина не має алергії, якщо, наприклад? Якщо немає алергії, то можна використовувати. А може бути таке, що от коли людина їсть мед, вживає, то в неї є алергія, а от коли намазує на себе, немає? Чи буде однозначно? Може бути. Але якщо є алергія на мед, все ж таки на велику поверхню шкіри я би не рекомендувала застосовувати мед в якості такого джерела. А ви самі вживаєте мед? Так, да, я вживаю мед. Небагато, це дійсно може бути чайна ложечка в день. Мені подобається мед на кисломолочний сир, мені подобається мед на кусочок чорного хліба, так що я вживаю мед. Що ж, ми вам дякуємо за розмову. Сподіваємося, що наші телеглядачі будуть дотримуватися цих порад. І вже, як говорила пані Леся, те, що не можна вживати мед саме з гарячою водою, так як ми робили або ж замінювали, а можна його вживати для користі 1-2 чайні ложки, і тоді він стане дійсно вам корисним. Нашим телеглядачам ми ж бажаємо гарного дня. І далі пропонуємо переглянути сюжет про родину пасічників, яку дізналася наша Галина Компанієць. Ігор Іванович Висоцький – бджоляр у п'ятому поколінні. Його 85-річний тато досі пасічникує на Чернігівщині, а бабусі навіть дівоче прізвище було «Пчола». На Черкащину Ігор Іванович приїхав невдовзі після аварії на Чорнобильській АЕС. Спершу працював у Білозір'ї за своїм інженерним фахом, але з роками обсіли недуги, найбільший з яких – гіпертонія. Він рідко який день обходився без крапельниць. Від гіпертонічного кризу чоловіка врятував бджолиний підмор. Коли мене доставили в одну з лікарень Черкас з гіпертонічним кризом, почали обслідувати. Знайшли дві бляшки в сонних артеріях. В обох артеріях були бляшки по 5 мм, які перекривали просвіт. Підвищувався тиск. Коли я почав приймати настоянку підмору, у мене припинились стрибки тиску. Ґрунтовно ж апітерапією Ігор Іванович зацікавився після зустрічі із 75-річним пасічником, в якого було прекрасне здоров'я.
Зустрів на кочівлі пасічника діда, який тримає декілька платформ бджіл. От. Скільки вам років? Він каже, 75. А який у вас тиск? А він каже, 120 на 80. Ну і що я почав робити? Значить, умеренність в м'ясі раз, пости дотримуватись саме перше. Яйця не більше 2-3 в тиждень. Масло рослинне можна замість тваринного. Тобто замість да. масла, звичайно, більше олії. Так, да, більше олії. Ну, а олію з чим споживають? З овочами, да? З кашею, найбільше, да, з кашею. Тому, значить, сахарниця, так називаємо, її треба висипати і покласти туди мед. Нині Ігор Іванович – віце-президент Асоціації апітерапевтів і апіконсультантів України. Він днями може розповідати людям про користь продуктів бджільництва, ділитися рецептами здоров'я. Це його справа, його хобі чи його справа життя зараз, на цей момент, по крайній мірі. І він це все читає, вивчає, ці препарати робить сам і використовує, випробовує спочатку на собі і на мені, а потім пропонує людям, ну на мені, на своїй сім'ї, а потім пропонує людям. Дружина Ігоря Івановича за фахом лікар-реаніматолог. За вислугою років пішла з медицини, тепер працює підприємцем і допомагає чоловікові. Я завжди люблю і поважаю медицину, але вважаю, що має право на життя інша медицина – народна, трав'яна, медна. Тобто те, що люди ще пробують на своєму досвіді і ну, мають результат. У Білозір'ї немає місця для пасіки, тому Ігор Висоцький кочує, як і більшість бджолярів. Аби зручно було перевозити вулики в сезон, придбав старенький автобус, який переобладнає спеціально для кочуючої пасіки. Можна годинами дивитися на цих працьовитих комах, як вони несуть до вулика мед і пилок, жовті крапочки на кінчиках ніжок. До святої і корисної справи бджолярства Ігор Іванович Висоцький привчає онуків, спеціально зробив їм дитячого вулика. Сумарінки. Бачиш, бджілки настроїли, які ячейки, да? Соти. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що слово «медицина» пішло від слова «мед», а слово «аптека» – від слова «апіс» – «бджола». Усе, пов'язане з бджолами, заспокійливо діє на нервову систему. І якщо нині вчені світу намагаються знайти прилад біорезонансної терапії, яка би сприяла відновленню природної вібрації клітин людини та її оздоровленню, то Господь і природа уже давно такий прибор створили. Бджілка – це Божа комаха. Хто її навчив будувати стільники, хто її навчив веденню цього порядку божественного, хто її навчив зцілювати людей? Це в мене будиночок для апітерапії, тобто сон на вуликах. Тут стоять вулики під низом. Над вуликами на відстані там, до 80 сантиметрів сильніше таке дуже сильне біополе. От біополе, яке по своїй природі схоже з біополем людини. І коли людина лежить у цьому біополі, то його аура відновлюється. Шкода, що бджолярів, які торгують медом, прирівнюють до звичайних продавців, не розуміючи, що вони пропагують природне здоров'я і Божу справу. Тому Ігор Висоцький мріє створити Центр православного здоров'я. Мріє, аби більше людей в Україні зверталися до Бога. До Божої комахи бджоли по здоров'я практикували пасічництво як богоугодну і корисну справу. Було б дуже добре, якби наша влада повернулась лицем до оздоровлення людей і розробили програму оздоровлення нації. А далі передаємо слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у понеділок, 19 серпня, температура повітря по місту та області вночі 12-17 градусів тепла, вдень від 27 до 32 градусів з позначкою «плюс».
За прогнозом синоптиків, з понеділка чекаємо на чергову хвилю тепла, пов'язану із впливом західного антициклону, який поширюватиметься на північ та схід. Суттєві дощі малоймовірні. Доброго ранку! Сьогодні маємо ще одне свято – це Всесвітній день фотографії. Саме тому до нашої студії ми запросили фотографа Андрія Шополя, який розповість про мистецтво фотографування. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Розкажіть, будь ласка, як ви почали займатися фотографією? З чого все у вас розпочалося? Ну, насправді це дуже довга історія. Якщо коротко, то я не планував цим займатися взагалі, і це вийшло випадково. У мене була знайома, в якої була фотошкола. О, і випадково ми якось наткнулися на це питання, що вона запросила до себе, і я щось пішов. І все, взагалі вчився на програміста, але якось не зійшлося. Закінчили цю школу і... Закінчив цю школу, зрозумів ази. Як на кнопку натискати, як то кажуть. І потім після цього вже вільне плавання, вже сам. Зараз в інтернеті все можна знайти. Чи обрали ви якийсь єдиний стиль, чи все ж таки пробували різні? Спочатку пробував різні, звісно. Ну, спочатку ти завжди знімаєш все підряд, тому що все треба попробувати, що подобається. Відразу всі починають, все, я буду там тревел-фотографом, я буду природу фотографувати, і всім це подобається. А потім ти розумієш, що воно через 5 хвилин це вже скучно трошки. Когось це затягує, а когось ні. І потім так перебираєш, і я дійшов до того, що я буду портретним фотографом. І зупинився на цьому, і зараз розвиваюся в цьому напрямі. А наскільки складно вам зробити вдалий кадр? І чи складно це взагалі? Більше складно, чим легко, мабуть. Але також залежить від людини, залежить від того, наскільки добре ти підготуєшся до зйомки, наскільки добре ти підбереш, в принципі, зрозумієш ідею, зрозумієш посил, зрозумієш те, що ти знімаєш, для чого ти знімаєш і так далі. Дуже багато питань, на які самому собі потрібно відповісти, і чим більше відповідей ти знайдеш, тим легше прийде зйомка. Тому що можна прийти, зробити людині один кадр, добре до нього підготуватись, і він вже хороший. Тобто це те, що ви хотіли. А можна прийти з пустою головою і годину там проскакати, наприклад, а на виході нічого такого особливого не вийде. Наскільки складно розкрити людину для того, аби цей кадр був вдалим? І чи не кожна людина може відразу відкритися, позувати? От що ви для цього робите? Секретних технік немає. Не знаю, нічого такого особливого, це просто спілкування. Тобто я, в принципі, комунікабельний, і знайти якусь спільну мову з людьми, мені зазвичай немає якоїсь там проблеми. І наскільки знайти хороший кадр і розкрити людину, це також залежить просто від того, наскільки ви знайшли спільну мову. Тому що, є там закриті люди, відкриті більш люди, які відразу добре дають емоцію, позують і тому подібне. Але проблема більше в тому, мабуть, наскільки ця людина вам довіряє. Ну, в принципі, і все. Це все залежатиме від спілкування перед зйомкою, наскільки ви впевнено себе ведете, більш за все, і тому подібне. Якщо ви впевнені в своїй роботі і в собі, то людина це відчуває, і вона буде перед вами автоматично більш відкрита. А є на вашій пам'яті такі фотосесії, які або люди, з якими ви працювали, які вас найбільше вразили, запам'яталися? Не всі ж однакові роботи, правда?
Це тяжко сказати, тому що дуже багато людей і все інше. Я взагалі починав там просто знімаючи дівчат з веснушками, так? А зараз переходжу в більш якусь дорослу серйозну фотографію, знімаю більш дорослих людей. І там, наприклад, я знімав недавно Віктора Афоніна, художника черкаського. І це відразу більш цікава людина. Ми попрацювали хвилин 40. Але скільки всього нового дізнався, скільки всього він вже розказав, скільки всього такого. І тому тут якби питання тільки в тому, яку людину ви знімаєте. Тобто, що у цієї людини за спиною. Якщо у неї багато досвіду, вона чимось цікавим займалася і так далі, то автоматично якби це буде цікава зйомка і так далі, і знайомство. Кожна людина приходить уже, можливо, із заготовленими позами, можливо, образом. Під час зйомки чи бувало таке, що ви перелаштовували людину на інше, тому що розуміли, що кадри не ті? Я скажу більше. Я ніколи не допускаю того, щоб людина сама обирала, в чому вона приходить, де ми там знімаємося, інше. Все це вирішую я. Тобто це можуть бути якісь побажання, але зазвичай ці побажання, вони взяті, людина десь щось побачила. Да? І більш за все, що це не дуже прямо шик. І ми потім просто говоримо, я пояснюю, що так буде ліпше і все. Там підбираємо одяг, підбираємо локацію, підбираємо те, що ми знімаємо, за чим. Також, це ж залежить від зйомки і від того, що б хотілося передати на фотографії. Тобто, якщо я знімаю, там, наприклад, того ж художника, я знімаю в своїй майстерні, я передаю його атмосферу і так далі, його характер. Да? Це одне. І одяг має бути відповідним, щоб не відволікати від цього всього. Якщо це хтось, наприклад, знімає там якісь фешн-зйомки або ще щось, де основний посил – це одяг, його треба показати і передати, то якби всі кадри і зйомка, вона будується по-іншому. А яка у вас була найдовша фотосесія? І взагалі, наскільки довгою вони можуть бути? В принципі, всі люди втомлюються, і довгі зйомки, в них сенсу немає. Тобто, якщо ти максимум там 2 години, це прямо край. Тобто, якщо за 2 години ти прям нічого не вижив, мабуть, неймовірно просто нічого не вижить за 2 години, то вже краще перенести або щось таке. Але в мене такого не було. Зазвичай зйомка десь біля години йде, а то і швидше. А що вас надихає займатися фотографіями зараз? Можливо, є якийсь такий стимул йти вперед, чогось досягати? Це, мабуть, найбільше зараз саме це знайомство з людьми і тому подібне. Тому що, в принципі, якби не фотографія, з багатьма людьми я б автоматично навіть не знав, як підійти і як познайомитися з ними. Не знав, А фотографія дає шлях до того, щоб знайомитись з будь-ким, в принципі. Тобто, до кого ти можеш достукатися, просто зараз, тим більше зараз є Фейсбук, є Інстаграм, і будь-кому можна написати, і багато хто з цих людей, там, з відомих людей, наприклад, або цікавих людей, вони можуть просто відповісти, і з ними можна відразу домовитися на якусь зйомку або ще щось. Якби я не був фотографом, то що б я написав? А от що потрібно для того, щоб стати фотографом? Особливі якісь якості потрібно мати? Та ні, я думаю, що, в принципі, для того, щоб робити хороший кадр, просто хороший кадр. Взагалі, просто треба піти якусь фотошколу, яка навчить там азам фотографії, так, як це все працює, азам композицій, і ви вже гарно знімаєте своїх дітей там, гарно знімаєте якісь подорожі свої і тому подібне. А якщо це вже затягне, то потім ти вже вчишся далі. Вдалі в якихось більш продвинутих школах або курсах приватних і тому подібне. З власного прикладу, які поради можете дати початківцям? От в яких напрямах варто рухатися і які, можливо, якості в собі, як фотографа майбутнього вироблювати? Перше, мабуть, це я порадив би пробувати все. Тобто, ні в чому собі не відмовляти. Тобто, якщо вам пропонують, там всі там, наприклад, можуть плюватися від того, що там знімати якісь, я не знаю, дні народження, ще щось, знімати все. Просто все підряд. І коли все попробуєш, тоді ти зможеш зрозуміти, що подобається. Тому що так можна відразу побачити гарний інстаграм у когось, сказати, що все, я хочу фотографувати оце, а насправді, це просто гарно. Це нічим в тобі не відкликається. І друге, це, мабуть, більше витримки і бажання до роботи. Тому що це все можна дуже швидко покинути, і перші, мабуть, років 2 це будуть не дуже хороші фотографії і тому подібне. І це все варто не покинути, а продовжувати знімати.
Ще ж, ми дякуємо вам за спілкування. Сподіваємося, що ваше натхнення не зникне і у вас буде з'являтися ще більше нових ідей. А от якщо ви, шановні телеглядачі, також мрієте зробити декілька вдалих фото, тоді маємо для вас такий сюжет поради вдалого позування. Тож дивімося. Фотографія стала невід'ємною частиною нашого життя. Але зазвичай, коли ми бачимо себе на фотографії, залишаємося незадоволеними. Та не варто засмучуватися, достатньо знати кілька секретів. Ми знайшли для вас кілька універсальних лайфхаків для того, аби ваші фото завжди були неперевершені. Професійний черкаський фотограф Олександр Якимович поділився з нами деякими хитрощами для того, аби ви подобались собі на фото. Якщо ми фотографуємося з професійним фотографом, то треба запитувати у професійного фотографа, як нам саме підготуватися до фотозйомки. Якщо ми самі влаштовуємо цю фотозйомку, то треба дізнатися у моделі, що саме вона хоче отримати від фотосесії, які у неї є очікування. Тому що буває таке, що людина приходить на зйомку і хоче виглядати певним чином, але про це не каже. Наприклад, хоче бути якоюсь загадковою, або хоче бути якоюсь такою дорослою або важливою дуже персоною, або, наприклад, там якісь там, може, пікантні фотографії хоче. Про це треба все казати. Перше, це треба розмовляти з фотографом. Фотографу з моделлю, моделлю з фотографом. Другий чинник важливий, який, я б сказав, що, ну, мабуть, актуальний буде для кожної фотосесії, це настрій моделі та настрій фотографа. Ці дві людини мають співпрацювати одне з одним і мають довіряти друг другу і виконувати вказівки одне одного. Жодна жінка не хоче, щоб її фотографію прикрашало некрасиве друге підборіддя. Щоб воно не з'явилося на знімку, притисніть кінчик язика до піднебіння. Так, це змусить напружитися м'язи шиї і ви отримаєте чудову світлину. Найкращі емоції передають крупні плани, на яких дівчина повернулась півоберта, а й підборіддя злегка підняте. При цьому потрібно дивитися не прямо в камеру, а трохи вище. Відомо, що обличчя людини несиметричне, тому один бік має привабливіший вигляд. Багато фотографів стверджують, що зазвичай це лівий бік. Обличчя треба підняти отсюди і трошки підборіддя нижче і дивитися позаду мене. Десь можна дивитися аж на зеркало на вихід. Якщо людина хоче, наприклад, казатися там, може, більш якоюсь худою, або, наприклад, хлопці хочуть бути там монументальними, величезними титанами там такими, треба позувати у кожному окремому випадку по-своєму. Для дівчат, це особливо та група людей, які часто фотографуються, для дівчат у мене одна рекомендація. Коли ви фотографуєтесь, треба бажано шукати, звідки на вас світить сонце або якесь єдиний світло єдине в кадрі, от, яке на вас є, і намагатися туди дивитися. Якщо, наприклад, в моєму випадку у нас з цієї сторони світло, то бажано трошки обличчям повертатися на світло для того, щоб обличчя було гарно проекспоноване, для того, щоб хоча б його було гарно видно. Це мінімум, який треба розуміти. Коли ви повертаєтесь до фотографа в півоберта, обіпріться на ту ногу, яка знаходиться ззаду, а передню навпаки розслабте. Це зробить силует більш витягнутим по вертикалі, і ви будете стрункішими. Якщо дівчата фотографуються у повний зріст, то перше, що бажано зробити фотографу, це сказати, як правильно стати. У такому випадку рекомендуємо тримати руки окремо від тулуба. Наприклад, зігніть їх в ліктях. Просвіт між талією і рукою дозволить підкреслити вашу стрункість. В іншому випадку жіночі вигини можуть стати зовсім непомітними, і це додасть вам кілька зайвих кілограмів. Найголовніше, що треба в голові собі представляти, це нашу позу, те, що ми хочемо підкреслити. Дівчатам жіноча фігура, вона таким чином складена, що треба підкреслювати найвужче місце, це талію. Яка вона не буде та талія, якщо її правильно
підкреслити, у дівчини з'являється гарний низ і гарний верх. А те, що треба там, мабуть, може десь скрити або що, це скривається при позуванні під час самої фотозйомки. Золоте правило фотозйомки говорить: хочеш щось зменшити, прибери це на задній план. Хочеш підкреслити або збільшити, виставляй на передній. Ця невеличка хитрість допоможе зробити невидимими будь-які недоліки. Ми можемо сісти, стати, лягти, що угодно, але завжди не знаємо, куди діти руки. От руки бажано тримати таким чином, щоб в кадрі вони гарно виглядали. Гарно вони виглядають, якщо рука в кадрі у нас буде, скажімо, ребром. Якщо у нас рука не буде дуже велика, якщо ти хлопець, то дійсно він захоче показати свою там величезну біцуху, там руки-базуки, да? От. А якщо це дівчинка, то вона, наприклад, захоче підкреслити якісь інші свої риси фігури, і це треба дивитися, як воно буде в кадрі. Тому що кожна фігура індивідуальна, і якогось рецепту одного для всіх знайти важко. Не забувайте звертати увагу на положення рук, коли фотографуєтесь боком. Якщо ви не можете похвалитись худенькими плечима, фотографуйтесь у такій позі. Ставте руку на талію або стегно. Якщо просто притиснути її до тіла, плече буде виглядати удвічі товщим, ніж є насправді. Знаючи такі хитрощі, ви будете задоволені результатом. Але найголовніший секрет будь-якої зйомки – не соромитись і розслабитись. Таким чином ваші знімки вийдуть не тільки природними, а й максимально чудовими. Доброго ранку! Прокидайтеся разом з нами. Нагадую, що сьогодні ми говорили про яблучний спас та дізналися традиції святкування. Ми дізналися про користь меду та про те, як він впливає на наше здоров'я. А також познайомилися із родиною пасічників. І вже встигли трішки долучитися до мистецтва фотографування, дізналися секрети від нашого гостя. І, можливо, в майбутньому, Олено, ми також станемо фотографинями. Так, Таню, було б дуже добре. Тоді перед роботою ми могли б фотографувати схід сонця, скажімо, або якісь інші краєвиди нашого міста, а потім ці фотографії показувати нашим телеглядачам. Що ж, наш ефір добігає кінця, день лише розпочинається. Ми дякуємо, що ці 2 години ви провели разом з нами. Завтра тема нашого ефіру – автомобільний ранок. Ми поговоримо про таку подію, як крутий спуск. Тож вмикайте телеканал UA Черкаси о 7:00. Бувайте! Дякую!